Вітаю! На відкритому святковий випуск новин у студії Юлія Демченко. Сьогодні наші журналісти підготували позитивні новорічні сюжети. Буде цікаво. Приєднуйтесь! Рішучі, врівноважені та наполегливі. Народжені в рік бика досягають успіху там, де інші заткують. Олів'є, оселедець під шубою, холодець. Новорічний стіл 2021-го порівняно з торішнім подорожчав, але не надто. Поки одні сидять за новорічним столом, інші працюють. Поліціянти, медики, надзвичайники у свята виходять на чергування. Коти проти ялинок. Як примирити домашніх улюбленців та головний атрибут новорічних свят? І тепер про це та інше більш детально. Пластмасові, скляні, з природних матеріалів або виготовлені власноруч. Ідей, чим прикрасити новорічну ялинку – безліч. Комусь до вподоби класика, хтось тяжіє до креативу. Як прикрасити хвойну красуню – деталі в нашої Дар'ї Пшеничної. У зимові свята багато приємних турбот. Одна з них – як прикрасити ялинку. Витоки цієї традиції ще з середньовіччі. Найперші ялинкові прикраси були їсівними. Дерево обвішували яблуками, солодощами та навіть картоплею. Його вичепурювали для дітей, які у новорічну ніч з'їдали всі смаколики. Та з часом прикраси почали виготовляти з картону та дерева, а в 19 столітті почали з'являтися ялинкові іграшки зі скла. З'являються на ялинках і полунички, і яблучка, і безліч інших фруктів, овочів і чого завгодно. І в той же час з'являються пташки, з'являються якісь казкові персонажі, як саме скляні іграшки, вони стають більш доступними, але все одно не такими, скажімо так, не зовсім дешевими, і далеко не кожна родина могла собі це дозволити. На початку 2000-х з'явилися пластикові прикраси – блискучі, матові, різних кольорів, форм та розмірів. Проте останні кілька років з пластиком конкурують м'які оздоблення. Їх перевагу оцінила і Майя. Але жінка їх не купує, а шиє. Ними і прикрашає ялинку. Ці ігрушки зшиті із лоскутиків повністю, немножечко украшені глітером. Существує ще от така техніка, називається этот шар кімікомі. Здесь наноситься рисунок, естественно, он может быть сложный, может быть простой. Затем делаются прорези острым лезвием и потом уже заповняється все це тканю. А пані Олена теж прихильниця хендмейду. Однак іграшки не шиє, а вишиває на них. Створювати такі оригінальні прикраси почала нещодавно. На виготовлення однієї такої новорічної кульки може піти кілька днів. Поки в цьому році буде, звісно, зв'язувати з тими, що є, а в планах зробити повністю ёлку іменно з вишитих шарів. Різних, різнопланові будуть, там і дітські, і не дітські. А ось іграшками цієї господині можна поласувати. Кондитерка Олена щорічно прикрашає ялинку власноруч виготовленим печивом. Кожен рік в нашій сім'ї є така традиція. Ми з моєю молодшою дочерю перед Новим роком готуємо такі от печенюшечки замечательні, украшаємо їх. Вот, і украшаємо ёлочку. Соблазнительний, да, запах, і, звісно, хочеться із такий соблазн зняти, надкусити, навіть просто на весу, на ёлці. Однак до прикрашання ялинки традиційними іграшками теж можна підійти креативно, вважає Мілена. Головне – не перестаратися із кольорами і слідкувати за модними тенденціями. Ну, обычно ми где-то за неделю з дітками йдемо в магазин, выбираем елочные игрушки, которые нам нравятся, стараемся выбирать в одной цветовой гамме и просто украшаем вместе с семьей. 2021 рік пройде під заступництвом бика. Улюблені кольори цієї тварини – білий, сріблястий, золотий і синій. Тож для оздоблення ялинки краще обрати один основний тон та кілька додаткових. В год білого стального бика в моді білі стальні елементи. Хотя, если вы такой человек рискованный, да, и хотите быка немножечко подразнить, сюда можно добавить красные шары. И тогда уже ваша елка заиграет совсем другими красками. И очень красиво, когда у нас присутствуют не только круглые элементы, но и разные. Сосульки, подвески. Тож варіацій оздоблення ялинки багато. Головне – прикрасити так, як душі заманеться. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий.
Напередодні великої битви коти проти новорічних ялинок. Щорічно таке спостерігають ті, хто поставив святкове дерево. Але цікавість хатніх улюбленців до новорічних прикрас – не лише загроза святу, а й пухнастикам. Як бути, якщо ваш кіт атакує ялинку? Та чи можна їх примирити? Руслана Козирязька з'ясовувала. Про їхнє одвічне протистояння ходять легенди. Їм присвячені численні інтернет-меми «Коти і ялинки». За цим спостерігати весело. А от для господарів наслідки таких атак і вщент розгромлений святковий антураж – ще те випробовування. На які тільки хитрощі не доводиться йти, деяким з них свідчать відео з мережі. Люди, маючи у домі кілька вусанів, вийшли з положення креативно. Прикрашену ялинку обнесли справжнім вольєром. Однак є випадки, коли котики не сприймають новорічне дерево як ворога, а просто проявляють цікавість. Пухнаста красуня живе у дніпрянки Тетяни Кривоносенко понад 10 років і за цей час, стверджує дівчина, жодне дерево від козюхи не постраждало. Єдине, перед чим вона не може встояти й досі – це прикраси. От вона до сих пор так реагує, особливо вночі, коли всі спять і не можуть її прогнати. Шари ганяються, все знімається і... Отак відбувається по ночам у нас. Господарі вже знають цю кицькину пристрасть, тому низ ялинки іграшками не прикрашають. А з міркувань безпеки здоров'я улюблениці цьогоріч відмовилися й від декоративного дощику. Дощик жувала, тому його в цьому году немає, тому що в прошлом году з дощиком була біда. Він був у нас по всій квартирі, розорваний или в козюхі. Вона не розуміє, що це ёлка, її нельзя трогати, вона ж грається. Тому ні, ми не ругаємо. Пристрасть вусанів до новорічних ялинок, зоопсихологи пояснюють мисленням хижака. Котячий зір гостро реагує на будь-які предмети, що рухаються, світяться або мерехтять. Ще одна причина – зміни обстановки. Протягом року коти, що мешкають у квартирі, знаходяться у звичних для них умовах, аж тут раптом з'являється щось велике і незвичайне. Все доволі логично обусловлено их естественным поведением. И если мы не предоставляем возможности, чтобы кошке жилось весело и без этого, то, конечно, она будет интересоваться елкой. Ну, а бороться с этим можно одним простым способом – не пользоваться такие вещи, которые будут для кошки очень привлекательны. Цей урок засвоїв Олександр Пономаренко, тільки но в його родині з'явився кіт. Чоловік каже, Семен настільки шустрий, що від ялинки в домі відмовилися свідомо. Тому зелену красуню прикрасили на подвір'ї. Та й то, іноді ялинка стає жертвою атак пухнастого розбишаки. Він реагує, як ви бачите, дуже бурно. Ну, он на нее запрыгивает, ему нравится на ней лазить. Завалить у него ее не получается, она плотно стоит, но на игрушки он на все тоже, видите, и на дождики, на все класно играется. Чи можна примирити кота і ялинку? Фахівці мають дві поради. Не ставити ялинку взагалі, або ж перекрити пухнастику доступ до мішені. Та ні в якому разі не сваріть улюбленця. Якщо ж кіт все-таки спробував на смак дощик, треба миттєво позбавитися інородних предметів, щоб справа не дійшла до ушпиталення. Застерігають вже ветлікарі. Взяти звичайну поварену соль, яку ми солимо, і взяти столовую ложку и засыпать животному в пасть, ну, где-то ложку две столовых, для того, чтобы животное срыгнуло это, вырвало. И набрать своего лечащего врача, чтобы он точно знал, что у вас произошло, и понимал, как ему действовать и что вам порекомендовать в данной ситуации. Фахівці радять, не впадайте у віча, якщо не змогли перехитрити кота. Щоб уникнути проблем та зіпсованого настрою, просто сфокусуйте увагу весеня на чомусь більш цікавому. Руслана Козиряцька, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Подарунки придбані, плани на святкову ніч складені. Заздалегідь продумане і новорічне меню. Планування святкових частувань – найскладніші передноворічні клопоти. Звісно, у кожної господині свої фірмові страви та секрети їх приготування. Скільки коштуватиме новорічний стіл 2021-го та чи здорожче він порівняно з торішнім, підрахували журналісти «Відкритого».
Оселедець під шубою, м'ясна та сирна нарізки, холодець – ці страви традиційні для будь-якого свята в родині пані Наталії. Центральний салат – олів'є. Будуть ці частування і на новорічному столі. Жінка розповідає, закупки робить заздалегідь. Нам на олів'є ще потрібен горошок зелений. Беремо горошок. Огурчики. Огурчики. Эти подойдут? Подойдут. Огурчики. Так. Далі беремо ще майонез і сметану і йдемо шинкувати з пані Наталією олів'є. Жінка зізнається, готує за рецептом своєї матері. Отварюється картошечка, отварюються яйця, береться колбаска, горошок зелений, огурчики кислі і свіженькі. Для запаху і аромата. Шинкуємо кубиками овочі та ковбасу. Секретний інгредієнт, що додає олів'є пікантності – маринована цибуля. Пані Наталя ошпарює її окропом, потім занурює в холодну воду, а далі додає цукру, солі та яблучного оцту. Лук маринувати почали ще при Екатерині II. Вона дуже не любила вот эту остроту лукову, але любила, коли його так маринували. Експерти кажуть, цьогоріч 3 кілограми олів'є за традиційною рецептурою коштуватимуть українцям десь 160 гривень. Порівняно з 2019 роком салат додав у ціні майже 14%. Найдорожчі інгредієнти – ковбаса, горошок, яйця і майонез. Оселедець під шубою вартуватиме приблизно як торік – 120 гривень за 1,5 кілограма. Левова частка в його собівартості – філе оселедця – 100 гривень за півкіло. Новорічний стіл за підрахунками минулого року він подорожчав. Подорожчав він десь на 5-3%. Причиною цього є збільшення вартості декількох продуктів, особливо таких як м'ясо, ковбасні вироби, оселедець. В тому ж випадку майонез для салатів. Тобто ці продукти вони здорожчали і, звісно ж, підвищили вартість новорічного столу. Подорожчали також молочка, сири, деякі овочі, фрукти, кондитерські вироби та алкоголь. Все це разом, хоч і не набагато, десь на 100 гривень, але підвищили ціну новорічного столу. Цьогоріч вона 1706 гривень. Для розрахунку експерти взяли меню зі страв, що є традиційними для середньостатистичної української родини з 4 людей. Якщо ж сім'я захоче поласувати в новорічну ніч делікатесами, червоною рибкою і ікрою, доведеться трохи розщедритися. Вартість такого столу зросте десь на 1500 до 2100 гривень. Ну от, не пройшло і півтори часов, як ми накрили на стол. А в духовці у нас ще і м'яско, і рибка, так що з наступаючим Новим Годом. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Кому свято, кому служба. Поки одні українці зустрічають Новий рік за святковим столом та з келихом шампанського, є ті, хто мусить працювати. Поліцейські, медики, надзвичайники кажуть, новорічна ніч – це завжди чимало роботи. Яке воно – свято на службі? Далі в сюжеті. Медики, поліціянти та рятувальники – вони не завжди зустрічають Новий рік за святковим столом у колі рідних. Доводиться відзначати і на службі. У другій пожежній частині Дніпра, кажуть, ніч на ніч не схожа. Іноді олів'є встигають з'їсти, а коли на виклику, то не до свята. О 12-й годині слухаємо привітання президента, накриваємо стіл, святкуємо з усіма, але так трапляється, що може статися надзвичайна ситуація, нам треба виїжджати. Одного разу о 7-й хвилині на першу пролунав виклик, і нам треба було їхати гасити пожежу, горів будинок. Роботи в Новий рік, говорять надзвичайники, як і в будь-яке свято, не менше, а навпаки. Адже часом, захопившись святкуванням, дніпряни забувають про правила безпеки. Була ситуація. Это, по-моему, тоже был какой-то праздник. Горела, получается, баня. Вот. Тоже ребята отдыхали. Что-то у них пошло не так, не помню точно. Вот. Загорелась баня, получается. Мы приехали и тушили ее достаточно долго. Что? У нас выезд. На поготові й медики. Новорічну ніч на станціях екстреної допомоги Кривого Рогу та Дніпра працюватиме 20 диспетчерів. Вони прийматимуть всі виклики та направлятимуть 230 бригад медиків до тих, хто потребуватиме допомоги. Щодоби бригадами обслуговується близько 2100 викликів. В новорічну ніч не буде ніяких змін, хіба що буде трохи більше виїздів на петарди, трохи більше виїздів на алкогольне сп'яніння.
Лікарка Юлія каже, цієї новорічної ночі чергуватиме вдруге. Минулого разу було аж 15 хвилин, аби пригубити склянку соку та привітати колег зі святом. Першим викликом після Нового року поїхали на Європейську площу. Там був чоловік в стані алкогольного сп'яніння, ми його відвезли в токсикологію. Є виклики профільні, там травматизм, люди необережно поводяться з петардами, з фейерверками. В зв'язку з погодними умовами то також можуть бути травматичні виклики. Інфаркти, інсульти також ніхто не відміняв навіть в новорічну ніч. У правоохоронців у Новий рік замість гірлянд – проблискові маячки. Якщо нам пощастить і хтось з нас не буде на виклику у даний час, коли 12-та година приб'є, то ми стараємося зустрічатися своєю ротою, вмикаємо проблискові ліхтарі, вітаємо один одного, звичайно, без алкоголю. А як не пощастить, то зустрічати Новий рік доведеться на виклику. Напарник Юлі Костянтин каже, таке вже було неодноразово. Криміналу на свята не пам'ятає, а от сімейні чвари – явище розповсюджене. То очікуємо, що будуть виклики про порушення тиші, звичайно, про повідомлення про стрільбу. Це така класика викликів щодо новорічної ночі. Саме повідомлення такого характеру, а по факту це фейерверки, петарди. Працівники екстрених служб мають надію, що цієї новорічної ночі люди будуть обачними та відповідальними. А значить, їм пощастить відзначити свято на роботі у спокійній атмосфері. Хочеться побажати, щоб святкували з розумом. Алкогольні напої вживали також з розумом і миру всім. В цю новорічну ніч хочу побажати дніпрянам, щоб в них було все добре, щоб вони зустрічали цей Новий рік вдома зі своєю сім'єю, щоб вони не користувалися піротехнікою, а якщо її користувалися, то користувалися обережно. Бажаю, щоб у новому році закінчився COVID-19, прийшов мир на нашу землю і бажаю всім міцного здоров'я і не викликати службу 103. Інна Таранець, Євген Куденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Символ 2021 року – білий металевий бик. Він на другому місці в китайському зодіакальному колі. Рішучі та врівноважені. Так говорять про биків фермери. Люди, які працюють з цими звірями, обожнюють їх за незалежність та любов до порядку. Астрологи ж говорять, що ті, хто народився в рік бика – наполегливі. Відтак можуть досягти успіху там, де інші заткують. Що ще треба знати про символ прийдешнього року? Галина Гусак розкаже. Це селен, йому 2,5 рочки, і важить він більше тони – 1200 кілограмів. І він символ 2021 року. Якщо ми усі будемо такими ж мужніми і наполегливими, то обов'язково досягнемо успіху у новому році. Живе селен у Дніпрі, на передовій, на молочно-виробничому комплексі Єкатеринославський. Бичок, которого дуже складна робота, він є стимулятором естественного, так сказать, прихода животных в охоту, коров. То есть он находится между секциями, у него нет доступа конкретно к коровам, но своим присутствием, своим запахом он вызывает у них интерес. Так, за допомогою селена технік завжди бачить, яку корівку час осіменити. Тут вирощують елітну швейцарську породу. Тому роблять це штучно, використовуючи сім'я найкращих биків світу – з Канади, США та Швейцарії. Від них народжується понад 80% теличок. Бички вже віддають на м'ясо. І лише деяких – купують інші господарства для розплоду. Адже на фермі достатньо й одного бика. Та й того міняють що 2,5 роки на більш молодого. Бо старі стають надто великими та грізними самцями. Так як ми маємо статус племінного заводу, у нас є окремо на вирощування племінні бички, які їх реалізують по Україні, не тільки по Україні. Многі господарства їх покупають для розведення з породами. Тобто йому буде на заміну вирощено
так сказати, слідуючий бичок. Врівноважений та впертий. Такий він символ 2021-го. Відтак, щоб задобрити бика, слід наполегливо працювати. І в особистому житті, і на роботі. Бути щедрим та дбати про сім'ю, говорить астрологиня Ольга Ковальська. Год бика дуже хороший год. Він дає нам упорство, дає нам постоянство, основательность, практичность. И, конечно же, это деньги, материальное благополучие, благосостояние. А металлический год – это вот символ металлического быка. В восточной культуре это чистота, такая справедливость. За прогнозами астрологів, рік бика має бути стабільним і 100% кращим, ніж 2020-й. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Для когось рік, що минає, був успішним, для когось не дуже. А от чи варто очікувати позитивних змін та оновлень у році, що прийде? Відповісти на це питання спробує ведична астрологиня Наталія Смирницька. Вітаю вас. Дуже рада, що ви до нас сьогодні завітали. Розкажіть, будь ласка, як складаєте власні прогнози і чим ведичний астролог відрізняється від звичайного? Ведична астрологія – она уже более 5000 лет основана на мудростях и священных писаниях Вед и Ариев. Поэтому она считается более древней астрологией, чем западная. Самое большое различие – это то, что западная астрология, она больше основана на переменах Солнца по знакам зодиака. Поэтому мы можем говорить, что в августе у нас львы, да, потому что Солнце находится во льве. А ведическая астрология, она более тонкая наука. Почему? Потому что она основывается на смене Луны. А какие будут особенности наступного року? Для кого он будет сприятливым, а кому треба зупинитися та перечекати негаразди? Удачным он будет для тех, кто максимально будет придерживаться режима дня. Потому что этот год влияние двух светил, Сатурна и Юпитера в знаке Козерога, это трудолюбие, терпение. Те люди, которые будут придерживаться ранний подъем, раннее укладывание, это важные аспекты этого года, они будут успешны на своей деятельности. Успех придет для политиков, которые не воровали, потому что этот год он будет вытаскивать занозу и показывать, где наворованные деньги. Много будет судебных дел и разбирательств. Именно выйдут из-под тени те честные люди и правители, которые преследуют идеологию, а не фанатизм в какой-то иной сфере. Да? Также очень удачный будет для, я бы сказала, матерей, которые ухаживали за своими детьми, за их воспитанием, проводили с ним много времени, потому что именно их дети сейчас будут впереди. Мамы, которые очень много работали, они будут много страдать в этом году, потому что дети просто будут вести себя обезбашенно, то есть будут причинять им страдания. Я бы отметила, что знак Козерога, знак Тельца и знак Скорпиона будут сложный период. Для них надо будет много работать над психологией, именно психологией этого мира, психологией собственной трансформации. Им надо расти как личностям. А более удачно это уже будет Лев, потому что они лидеры, и сейчас лидерам нужно идти вперед, нужно говорить о себе. Остальные знаки будут проживать более-менее спокойно. Як привабити наступного року удачу? Чи сприятливим рік буде для змін та оновлень? Ну, тогда начнем с того, что это будет год быка. Бык у нас терпеливый, поэтому это качество одно из главных на этот год. Бык у нас белый, да, как говорят, и бык травоядный. Чтобы пришла к нам удача, благоприятно этот Новый год встречать среди изобилия зелени, салатов и избежать мясных продуктов. Это очень такой важный момент. Очень благоприятно встречать в светлой одежде. Весь год проводить без черной одежды. Должна быть простая, строгая, без вычурных рюшиков, там, богатства, там, изобилия аксессуаров не нужно. То есть все должно быть строго, спокойно. С 11 февраля мы начнем Новый год. Сейчас неблагоприятно делать какие-то перемены. Но мы будем видеть, что законы сильно меняются. И законы будут меняться в сферах пенсионных фондов. Все, что связано со стариками, потому что это сфера Сатурна. С образованием, потому что это дети. Мы будем видеть, что образование сильно поменяется. И это год цифровой. Я бы так сказала. Уже с 5 где-то мая начнется сильная цифровизация, то есть переводить все-все в цифры. И благоприятно малому и среднему бизнесу в этом году
уделять внимание своим персоналу обслуживания, я бы так сказала, подчиненным, потому что те, кто будет подчиненным давать прибыль, премии, какие-то подарки, обращать внимание на их психологическое состояние, да, этот бизнес будет на ходу. На чому варто наступного року закцентувати увагу, аби отримати максимум позитивних емоцій, вражень, результатів, і від чого треба відмовитися, аби не наразитися на небезпеку? Люди, які вміють не бути розточительними, вовремя накопить еды, да, на несколько полгода вперед хотя бы, вовремя посадить, вовремя убрать, да, немного спать, да, как бы все делать вовремя. То есть тайм-менеджмент очень благоприятно в этом году. И те люди, которые будут придерживаться этого режима своего рода, дисциплины, они будут чувствовать, что они на высоте. Тобто у них буде прорив в цьому році. Також вітаю вас зі святами, що наближаються. Відсвяткуйте їх весело. Яких змін та оновлень очікувати у 2021 році? Будуть вони позитивними чи не дуже? Про це напередодні Нового року розповіла ведична астрологиня Наталія Смирницька. Спробувати якомога більше страв, не відмовитися від алкоголю та тривалих новорічних посуденьок, але при цьому не нашкодити здоров'ю. Це можливо, якщо в усьому дотримуватися міри, кажуть фахівці. А під час новорічної ночі не лише їсти та випивати, але й рухатися, гуляти на свіжому повітрі, танцювати, брати участь у конкурсах і не зловживати алкоголем. Як реабілітуватися після веселих новорічних посиденьок та відновити організм? Далі в сюжеті. Різноманіття наїдків та напоїв, нічні застілля та перекуси. Без цього на новорічні свята не обійтися. Утім, не нажити під час них алкогольної залежності, розладів травлення і побачити світанок 1 січня бадьорим і веселим можна. Для цього, кажуть фахівці, треба небагато. Під час новорічної ночі не зловживати ані їжею, ані алкоголем. Умірено опасні, вважають зовсім небольші дози. Це всього-навсього 200 мл вина для жінки за один раз, за один день. Это до 100 мл крепкого алкоголя, водки, ну и, соответственно, 330 умноженное на 2, это где-то до пол-литра пива. Это то, что имеет такой умеренный эффект. Все, что выше этого, считается уже опасное количество алкоголя. Аудиетологи радять під час новорічної ночі не забувати про пищі, прогулянки, танці, активні ігри та спілкування. А для того, щоб реабілітуватися після новорічного застілля, пропонують 1 січня пити негазовану лужну мінеральну воду або лимонад без цукру. У них додавати перетерті ягоди чи лимон. Второе, необходимо позаботиться о функції кишечника, тому що це орган детоксикації. Значить, з цією цілею ідеально підійдуть овочі. Допустим, сварить какой-то легкий овощной суп, либо овощной крем-суп, либо даже постный борщ, либо тушеные овощи, отварные, запеченные, любые. Они содержат много клетчатки, она действует как губка, она впитывает на себя токсины и способствует их выведению из организма. То есть вы себя почувствуете лучше. Як оздоровити організм 1 січня без ліків, знають досвідчені травники. Зокрема, у родині Світлани ці знання передають з покоління в покоління. Утім, зараз, каже, найбільший попит на протизастудні лікарські рослини. Від кашлю і застуди жінка радить ісландський мох. А от після Нового року, каже, не завадить відвар пустирника. Якщо людина там випиває, то найкраще – це пустирник. Там йде чайна ложечка на стакан. Він дуже швидко піднімає чоловіка на ноги. Має власний рецепт після новорічної настоянки і травник Олександр. Рослини він збирає нерідко сам, тому і на їхніх властивостях знається. Вітамінний чай, крапива, єжевіка, земляника. Його можна, само собою, шиповничка туди додати. Шиповничок робити отвар, тьотя розбавляє його, додає сахар, мед. Для лишення вкусових качеств можна додати якусь сухофрукти, грушу сухую, сливу сухую. Відновитися фізично та духовно допоможе і справжня чайна церемонія. Майстер чайної церемонії Андрій спочатку дає відчути запах чаю, підігріває окропом посуд та промиває листки. Для нашої знімальної групи Андрій обрав чай Шен Пуер. І зараз у нас буде ще одна процедура знайомства з чаєм. Тобто нам потрібно, щоб ви відчули аромат вже промитого, прогрітого чаю. Тобто так же само ви берете гайвань, відкриваєте кришечку, вдихаєте аромат і
строїть свої асоціації. Комусь під час чайної церемонії треба розслабитись, комусь збадьоритися та надихнутися. Який саме сорт чаю краще обрати для відновлення після новорічного застілля, знають майстри чайної церемонії. Шупер способствує пищеварению, он нормализует кислотный баланс. Также рекомендую обязательно зеленый чай. А почему зеленый? Дело в том, что в нем самое большее количество кофеина с танином. Именно эта совокупность дает возможность вам взбодриться и очиститься. Есть еще белый чай. Белый я обязательно рекомендую людям, которые хотят очиститься как до праздников, так и после них. Отже, рецептів відновитися після новорічного застілля багато, утім, найскладніші наслідки – загострення хронічних хвороб, їх народними методами вже не подолати. Аби не зіпсувати собі свято, кажуть медики, краще заздалегідь свідомо підійти до новорічного меню, а от алкоголь вживати дозовано. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайте у старому році усі проблеми та негаразди. Нехай доля обдарує вас радісними новинами, а щастя та добро супроводжують протягом 2021 року. Відкритий буде поруч, тільки не перемикайте канал.